Вітаю вас в ефірі інформаційний підсумок вівторка, 6 листопада. Коротко про головне. Хліб на Тернопільщині не дорожчатиме. У рамках благодійної акції «Миколай про тебе не забуде» у Тернополі діятиме фабрика Святого Миколая. Нестійку погоду з вітром та дощами у найближчі дні прогнозують синоптики області. За підрахунками політологів, кандидати на вибори витратили 2,5 мільярда доларів. Адже на цих виборах зареєстровано рекордну кількість кандидатів – 2,5 тисячі за партійними списками і 2600 за мажоритарними округами. За цими даними, партія регіонів витратила близько 850 мільйонів доларів, партія «Україна вперед» – 150 мільйонів доларів, решта партій – 350 мільйонів доларів і мажоритарники – 900 мільйонів доларів, передає «Інтерфакс Україна». Україна може стати житницею Європи. Не дивлячись на складні погодні умови під час посівної, вітчизняний АПК очікує врожай у 46 мільйонів тонн зернових. Це третій показник в історії незалежної України. Ефективність сільського господарства України зростає, а причиною росту урожайності експерти ринку називають збільшення використання мінеральних добрив при посіві, яке фахівці прогнозують і в найближчі роки. За оцінками фахівців, поточний рік став одним з найбільш тяжких для українських аграріїв. Спочатку зима була холодна і затяжна, а потім відразу настало спекотне літо. Експерти запевняють, врятували урожай добрива, які аграрії використовували при посіві. Негатив погодних умов можна компенсувати, і, зокрема, за рахунок більш адекватного застосування технологій. Збільшення використання мінеральних добрив, вона призвела і до збільшення врожайності. Якщо раніше, наприклад, для кукурудзи вважалася нормальна врожайність 35-40 центнерів з гектара, то в минулому році ми отримали врожайність кукурудзи 65 центнерів з гектара. Інша справа, що ця врожайність у нас суттєво нижча, ніж у наших конкурентів. За прогнозами найбільшого в Україні виробника сільгоспдобрив компанії Дмитра Фірташа «Остхем», в найближчі 5 років обсяг споживання мінеральних добрив внутрішнім ринком зросте іще в 2 рази. Це дозволить у перспективі збільшити зерновий урожай на 60-75% і впритул наблизитись до рівня урожайності європейських країн. Ми впевнені, що український ринок виросте в 2, ну, може, в 1,7 рази, да? Тобто, чому? Тому що потрібно здесь. Це не тому, що он новый. Это он был в советские времена такой. Просто по нашей бедности мы не вносили, скажем, достаточно химии и азотной части в землю. У зв'язку із очікуваним збільшенням попиту на добрива, Дмитро Фірташ у наступному році планує вкласти в підприємство азотної хімії понад 1 мільярд гривень. Аграрні експерти згодні з прогнозами хіміків і також підтверджують збільшення попиту на добрива з боку українського АПК. Але для того, щоб зберегти цю тенденцію, важливо забезпечити фінансову незалежність аграріїв. І тут, стверджують фахівці, важливо, щоб втрутилася держава, а точніше, щоб чиновники не заважали аграріям. На жаль, якщо говорити про позицію сільгоспвиробників, то більше питання стоїть про те, що держава не повинна робити. Тому що, на жаль, зараз дуже багато ініціатив, які покликані погіршити умови роботи для аграріїв. Зокрема, це такі перманентні ініціативи щодо скасування податкових пільг, щодо запровадження додаткових зборів від сільгоспвиробників, щодо підвищення нормативної грошової оцінки земель, що негативно позначається на економіці аграрного виробництва. Радянська Україна майже втричі більше використовувала добрив при посівах, ніж незалежна, і була житницею СРСР. І ще в 80-х при посівах вносили 190 кілограмів на 1 гектар орних земель. А зараз в середньому на 1 гектар припадає близько 70 кілограмів добрив. Аналітики стверджують, для ведення ефективного сучасного сільського господарства потрібно ще мінімум в 2 рази збільшити споживання добрив. Не каратимуть, а допомагатимуть сім'ям зберегти дітей, родинам, які тимчасово зіштовхнулися з матеріальними чи психологічними труднощами. Невдовзі уряд на доручення президента має розробити план заходів соціальної допомоги родинам, що переживають кризу. Проте як і від чого захищатиме стратегія профілактики соціального сирітства українські сім'ї – далі у репортажі. Нині в Україні 95 тисяч дітей позбавлених батьківського піклування. Причому 80% з них є сиротами за живих батьків. Зусиллями соціальних служб за останні роки більше половини таких дітей передали на виховання з інтернатів у родини чи до будинків сімейного типу. Утім, випадків позбавлення батьківських прав від цього не поменшало.
Значна частина дітей в Україні сиротіють через складні життєві обставини, в яких опинилися батьки, і які не здатні самостійно справитися з життєвими обставинами, в які вони потрапили. Це, зокрема, і через хворобу батьків, і асоціальну поведінку, алкоголізм, наркоманію, через безробіття, через позбавлення волі. Відповідно до нової стратегії, соціальні робітники разом з місцевою владою мають встановити кількість неблагополучних сімей і постійно працювати з ними, надаючи їм психологічну, юридичну та матеріальну допомогу. Також від моменту затвердження урядом стратегії саме соціальні працівники нестимуть персональну відповідальність за несвоєчасне виявлення та надання допомоги кризовим родинам. В судовій процедурі має бути обов'язково і на лаві, ну це може грубо трошки звучить, на лаві підсудних разом з батьками мають сидіти і фахівці соціальної роботи, і керівник району і міста з точки зору, що він зробив для допомоги цієї сім'ї, щоб не позбавляти її батьківських прав. Нова стратегія профілактики соціального сирітства розширить коло сімей, що потребують співпраці з соціальними службами. Віднині такими є родини трудових мігрантів, батьки, у яких розлучаються, та сім'ї, де батьки втратили роботу. Одним із ключових завдань, які ставляться президентом України в стратегії, в національній стратегії профілактики соціального сирітства, це перехід від караючих функцій по відношенню до сім'ї до всебічної підтримки і захисту сім'ї. Причому хочу зауважити, що національна стратегія ставить завдання надавати сім'ї не тільки матеріальну допомогу, як це було завжди. Національна стратегія ставить завдання перед місцевими органами влади надавати також психологічну, педагогічну, юридичну та інші можливі види допомог нематеріального характеру для підтримки сім'ї. Програма на тепер на фінальному етапі розробки, однак, за словами уповноваженого з прав дитини Юрія Павленка, вона має запрацювати вже з нового року. У президента розраховують, завдяки її батьків позбавлятимуть прав рідше щонайменше на 10% у рік, а це приблизно 10 тисяч родин. До Дня працівника сільського господарства, який відзначають 18 листопада, в області планують завершити комплекс осінньо-польових робіт. Аграрії очікують, що врожай зернових буде не меншим, ніж минулорічний – 2 мільйони тонн зерна. Завершують збір кукурудзи, її залишилося обмолотити на площах 38 тисяч гектарів. Врожай цієї культури буде більшим, ніж минулорічний – на 80 тисяч тонн, прогнозують аграрії. Ми збираємо її по мірі цього, скільки є сушильних агрегатів у нас в господарствах. Ніхто зараз сільгоспвиробів не хоче сушити кукурудзи на хлібоприймальних підприємствах, тому що це дорого, треба платити за газ. А є господарства, які пристосували собі сушки на дровах, і це надзвичайно дешевше, ніж на газу зараз сушити. І так само, я думаю, що десь на протязі 2 тижнів кукуруза буде зібрана повністю. Хліб на Тернопільщині не дорожчатиме, запевнили у головному управлінні агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Зокрема, не зміниться вартість соціальних сортів хліба, тобто різновидів масового споживання. Запасів продовольчої пшениці в аграрному фонді області, зауважують аграрії, більш ніж достатньо – 47,5 тисяч тонн. Ще понад 5 тисяч тонн маємо держрезерву, заготовленого із попередніх років, каже начальник головного управління агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Андрій Хома. Ціни зараз на борошно виготовлено із цієї пшениці, яку зараз може нам віддати аграрний фонд, 2896 за тонну вищого гатунку і 2711 за тонну першого гатунку. Так що якісь передумови, що подорожає хліб соціально значимих сортів, немає на протязі цілого 2013 року. Абсолютно немає. Тому що нам цього борошна вистачає для того, щоб пікати хліб до кінця
до закінчення 2012 року і на цілий 2013 рік. З ініціативи голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна в суботу, 10 листопада, у Тернополі пройдуть ярмарки сільськогосподарської продукції. Покупці, які відвідають цей день торговців, матимуть нагоду придбати у виробників області борошно, крупи, м'ясо, рибу, консервацію, городину, мед та інші продукти харчування. Торгівля розпочнеться о 9 ранку за адресами: Майдан мистецтв, площа на перехресті вулиць Миру Дружби, вулиця Лесі Українки біля будинку номер 39, вулиця Леся Курбаса, площа Ринку Галицький. День відкритих дверей провели сьогодні у територіальній державній інспекції з питань праці в області. Про функції цього контролюючого органу, кількість і стан проведених перевірок та основні порушення у сфері трудового законодавства йшлося на прес-конференції. В обласній інспекції з питань праці триває інформаційна кампанія, організована державною та міжнародною інспекціями праці. У рамках кампанії працівники проводять роз'яснювальну роботу з керівниками підприємств та громадянами, які приходять на прийом щодо дотримання норм трудового законодавства. Основна мета цієї інформаційної кампанії, яка проходить по всій території України, вже починаючи з вересня місяця цього року, це звернути увагу суспільства на нинішні проблеми у сфері праці, роз'яснити широким масам працівників-роботодавців їхні права, обов'язки, дати зрозуміти їм, що інспекція праці – це насамперед помічник, а тоді вже контролюючий орган, як більшість вважає. За останні півріччя інспекцією проведено 645 планових і непланових перевірок, під час яких складено 374 протоколи про адміністративні правопорушення, майже половина з яких стосується тіньового бізнесу. Під час недотримання норм законодавства у сфері укладання трудових договорів страждає насамперед працівник, який на це погоджується, оскільки тим самим він позбавляє себе соціальних гарантій. Тому тіньова економіка, вона б'є по самому працівнику, які погоджуються на оці такі умови праці. І несе відповідальність той, хто це таку практику здійснює. Тому що він порушує конституційне право працівника на соціальний захист, на гарантії, на допомогу по тимчасовій непрацездатності і самим останнім кінцем на пенсійне забезпечення. За останні півріччя в інспекцію звернулося 237 громадян. За скаргами відвідувачів проводять перевірки. За бажанням скаржника йому забезпечують анонімність. І за такими фактами, по-перше, ведеться, так сказати, научним словом, моніторинг тотожності, скільки звідки найбільших порушень, вони потім входять в критерії ризику підприємства, тобто вони вже буде на них, як то кажуть, направлення на те, що вони попадуть в обов'язково планові заходи державного нагляду. Тобто, де скрупульозно буде перевиратися не тільки ті питання, що в скарзі, а ще й широко питання дотримання кодексу законів про працю, закону про оплату праці, закону про відпустки або з питань державного соціального страхування. Інспекцію з питань праці можна звертатися за адресою: Тернопіль, вулиця Шпитальна, 7. Інспектори, які надають потрібну інформацію, працюють і в районних управліннях праці. У нас створений телефон довіри, на якому кожен день хтось із керівництва, заступників, начальників відділів чергує на протязі цілого дня. Якщо людина відлучається, їде відрядження, є люди, які по графіку його заміняють. Це телефон 25-48-49. Тому прохання дзвонити на цей телефон до нас в інспекцію. А якщо немає можливості передзвонити, ми завжди запрошуємо до себе для того, щоб можна було дати нормальне пояснення відповідно до нашого законодавства з питань праці. У Тернополі діятиме фабрика Святого Миколая. У рамках благодійної акції «Миколай про тебе не забуде». Уже восьмий рік поспіль її організовує комісія у справах молоді Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви спільно з навчальними закладами, громадськими організаціями та спільнотами міста. Деталі у сюжеті. Цьогоріч місце роботи фабрики – приміщення церкви святого священномученика Йосафата у Тернополі, що на вулиці Лучаківського. Церква виступає завжди з місією любові і благочинності. Ця акція, вона є особливою тільки тому, що церква тільки координує, дає благословення. Всю роботу максимально виконує молодь.
Щороку волонтери акції з дарунками поспішають до дітей, які потребують підтримки, і до старших людей. Приходять до малят навіть у лікарні, щоб кожен отримав своє. У церквах розмістять банки для збору коштів, а ще продаватимуть пряники-миколайчики. Виручені гроші покладуть до спільної скарбнички. Пряники у нас будуть реалізовуватися в Тернополі 2, 9 та 16 грудня після святої літургії при всіх церквах міста Тернополя. Тобто люди собі можуть купити за якісь свої певні благодійні внески. Ціни пряника немає, це і благодійний внесок, ну, але люди є дуже наші щирі, добрі і щедрі, тому вони досить гарно купляють і пряники. Також під час акції хлопчики і дівчатка зможуть відвідувати майстерні з Миколаєм. Будуть проводитися такі заняття з дітьми з приблизно з 4-ї години і протягом 2 годин, де дітки будуть дізнаватися більше про благодійника, святого благодійника Миколая, і також, крім того, зможуть зробити щось своїми руками і навчитися чогось нового. До цих майстерень ми залучаємо ту молодь, яка є на парафіях, і окрім того заохочуємо всіх бажаючих студентів, які хотіли би себе проявити. Учасники благодійної акції просять приносити іграшки, канцтовари, солодощі, фрукти. Для сімей, в яких низький рівень матеріального забезпечення, візьмуть також засоби гігієни та харчі. Але закликають волонтери не несіть знищених, поламаних речей. Адже трапляються випадки, коли люди віддають зайві речі у поганому стані, вважаючи, що комусь вони потрібні. До благодійної справи можуть долучатися усі охочі. Серед обов'язків – приготування та проведення майстерень з Миколаєм, прийом речей і коштів, сортування, пакування подарунків і їх транспортування. Окреме прохання до власників автомобілів, якщо є можливість, допомогти довести пакунки дітям. Кожна людина, яка буде брати участь в таких акціях, вона навчиться тої важливої такої, знаєте, християнської риси, як милосердя. І це буде, повірте, запорукою її спасіння і взагалі того, що вона може називатися людиною в повному значенні цього слова. Тому запрошую всіх в цей день прийти до тих людей, яких ми знаємо, які потребують, і зробити їм щось приємне. Головне, наголошує отець Олег Харишин, віддавати потребуючим і не чекати за це подяки. Тоді справа дійсно благочинна. У Чортківському педагогічному училищі імені Олександра Барвінського з нагоди Міжнародного свята музики відбулося мистецьке «Сузір'я-2012». Телефоном Роман Островський. У концертній програмі звучали імена найбільш відомих композиторів та виконавців їх музики – ювілярів 2012 року. Отож, ми почули на цьому святі і про відому нашу Соломію Крушеницьку. Ми почули також про Марію Литвиненко Вельгемут, якій минуло 120 років з дня народження. Почули на святі про славетного українського співака 20-го століття Анатолія Солов'яненка, про скрипкового генія Ніколу Паганіні. Цього року відзначали 170 років дня народження Миколи Віталійовича Лисенка. Його твори звучали. Прекрасно почули і про учня Миколи Лисенка Кирила Григоровича Стеценка. На святі у педагогічному училищі імені Олександра Барвінського звучали твори українських класиків, твори Владислава Андрійовича Золотарьова і Богдана Фільца. Ну, і не можна не назвати, що прекрасний був такий сторінка цього свята, це у Закарпатської обласної філармонії відсвяткували Міжнародний день музики концертом, присвячим 100-річчю дня народження засновника композиторської школи на Закарпатті, диригента, музиканта, педагога та фольклориста Дезидерія Задора. Я хочу тільки сказати про те, що із хаосу шумів, звуків, тональності лише геній душі святої має здатність потрібно зібрати. Зібрати воєдину у гармонію музики і виразити через неї стан своєї душі. І пам'ятаємо, музика не старіє, вона буде жити стільки, скільки буде існувати людина. Отож, вечір мистецьке сузір'я 2012 року, який був у актовому залі цього навчального закладу педагогічного училища імені Олександра Барвінського, вдався на славу. Із Чорткова Роман Островський для Вістей ТТБ. Протягом тижня чи не усі жителі Тернопільщини переймалися долею 17-річного Євгена Бартківа з села Божиків Бережанського району. 29 жовтня підліток вийшов з дому і не повернувся. Завдяки злагодженій роботі та співпраці усіх правоохоронних служб області дитину вдалося знайти та повернути рідним. Репортаж сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області.
Хлопець – інвалід дитинства, розумово відсталий, німий. Крім цього, Євген хворіє на епілепсію. Ця хвороба характеризується раптовими приступами розладів свідомості, що супроводжуються судомами. Зважаючи на це, а також на складні погодні умови, життя Євгена було у значній небезпеці. Вийшов городом на дорогу, стояв біля городу. Я пішла доїти корову. Десь 15 хвилин я доїла корову. Дитина вийшла подивитися за дитиною. Дитини на місці не було. Потім я взяла куртку, пішла зразу його шукати. Сюди, тут, де бригада, обходила поля. Його не було на місці. Спочатку рідні власними силами намагалися розшукати Євгена. Та безрезультатно. Я передзвонив на міліцію. Ну і тоді буквально своїми силами задіяли людей, школу такого. Ну, хто годен, тих закликали, передзвонив по депутатах, і ми пішли по полю, по лісах шукати. Наступного дня вони звернулися за допомогою до правоохоронців. Задіяно особові складри відділу, працівників управління, військовослужбовців, МЧС, громадськості села, працівників лісового господарства. Перші дні пошуки результатів не принесли, після чого 1 числа було порушено кримінальну справу за ознаками статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». І видвинуто ряд версій з метою розкриття, тобто встановлення особи зниклого. Час від часу надходили повідомлення про те, що схожого за описом підлітка бачили у сусідніх селах. Десь після обіду передзвонили, сказали, що бачили ніби в Литвині, в сусідньому селі. Поїхали туди, не знайшли. Зрештою, 4 листопада, через тиждень після зникнення, Євгена помітили аж біля міста Галич Івано-Франківської області. Місцева жителька звернула увагу на обезсиленого хлопця, який сидів на березі ріки і одразу зателефонувала у райвідділ міліції. Кожний день задіювалося порядка 100-120 чоловік. І 4 числа в 19 годині було повідомлено з Галицької лікарні Івано-Франківської області про те, що схожий по прикметах юнак потрапив до них в приймальне відділення. Зразу ж виїхали працівники разом з рідніми, розшукуємо його, які встановили, що це дійсно особа, яку всі шукають протягом майже тижня. Уже через кілька годин хлопця втомленого та, головне, живого передали матері. Я хочу дуже подякувати нашим хлопцям, нашій міліції, всім, хто причетний до розшуку нашої дитини. І допоміг нам, і понині допомагають. Дуже велике їм дякую. Продовжуємо випуск. 12 артилерійських снарядів часів Другої світової війни виявили у лісосмузі поблизу Чистилова Тернопільського району 5 листопада. Після детального обстеження фахівцями боєприпаси вилучать і знешкодять, повідомили у територіальному управлінні МНС України в області. А загалом з початку року на території Тернопільщини виявили 1167 вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн. Нестійку погоду з вітром та дощами прогнозують синоптики на Тернопільщині у найближчі дні. Уже цієї ночі холодний атмосферний тиск принесе в нашу область сильні дощі з переходом у мокрий сніг. Пориви вітру сягатимуть до 20 метрів за секунду. Температура повітря при цьому становитиме від 2 до 5 градусів тепла вночі, а в день – плюс 3, плюс 9. Більше про погоду дізнавалася моя колега Ірина Демчук. 7 листопада дещо похолодає, вночі від мінус 3 до плюс 2, в день плюс 4, плюс 9. 8 листопада очікується ще й ожеледь і слабкий туман. Місцями випаде невеликий дощ. Температура повітря підніматиметься до 0,5 градусів тепла вночі та 16-11 в день. В кінці тижня область знову задощить. Мінлива погода зберігатиметься до середини листопада. Більш суттєве зниження температури ми очікуємо вже в другій половині листопада, ближче до другої декади, до половини другої декади листопада. Якщо аналізувати листопад загалом, то за попередніми прогнозами Українського гідрометцентру, листопад цьогоріч очікується по температурних показниках вище кліматичної норми, тобто середня місячна температура при нормі 2,4, цьогоріч очікується в межах 4 градусів тепла. І також по опадах очікується більш вологі, при нормі 39
39 мм. Цьогоріч очікується, що на Тернопільщині випаде в листопаді 55 мм. Похолодати може і в другій половині місяця. Нижче нуля середньодобова температура опуститься після 26 листопада. За попередніми тими ж прогнозами Українського гідрометцентру, зима цьогоріч по температурних показниках повинна бути в межах кліматичної норми. А це означає, що вона настане по календарю. І вже більш суттєві зимові явища і зниження температури, утворення снігового покриву ми очікуємо в третій декаді листопада, на початку першої декади грудня. Тобто в ті дні ми очікуємо, що вже зима таки прийде, і якщо аналізувати, скажімо, наші спостереження, то зима для метеоролога це є, настає тоді, коли середньодобова температура повітря перетинає 0 градусів в бік зниження. Тобто, коли вже середньодобова температура повітря є від'ємною. Загалом така погода характерна для останнього місяця осені, кажуть синоптики. Однак навіть такі незначні погодні зміни, не кажучи вже про різкі перепади температур, а також недостатність сонячного світла, впливає на наше здоров'я. У метеочутливих людей холодна динамічна погода може несприятливо позначитись на стані нервової, імунної, серцево-судинної та дихальної систем організму. Миру у серці і затишку в оселях за будь-якої погоди бажає усім глядачам інформаційна служба ТТБ. До побачення!